Питання енергоефективності у закладах, які є спільною власністю громад сіл, селищ та міст області, стало одним з головних на спільному засіданні президії облради та консультативної ради з питань місцевого самоврядування. Нагадаємо, до її складу входять голови районних рад та міст обласного значення. Далі у сюжеті. Тепловтрати, мікроклімат та ефективність інженерних мереж – це складові енергоаудиту, який був проведений фахівцями в обласному кардіологічному диспансері. Його результати і стали темою для обговорення на засіданні в обласній раді. Як я переглянув матеріали звіту, то при умові здійснення всіх заходів, це і утеплення фасаду, і заміна вікон, там, і удосконалення системи опалення, модернізація, ефективність буде зменшення споживання тепла в 5 разів. От це суттєво. Чому я попросив, щоб це було спільне засідання разом із консультативною радою, аби всі голови районних рад і міст обласного значення послухали і при потребі таких спеціалістів запросили для себе. Бо сьогодні це для нас дуже важлива проблема і на загальноукраїнському рівні, і на обласному рівні. Звичайно, що для того, щоб та чи інша установа була енергоефективною, треба вкласти гроші. Згідно з висновками експертів, приміщення обласного кардіологічного диспансеру, який скоро може стати центром, це одне з питань майбутньої сесії обласної ради, для ефективності також потребує значних капіталовкладень. Сума інвестицій, якщо говорити саме про даний заклад, становить 4,6 мільйона гривень, сума економії в рік 560 тисяч гривень і термін окупності 8,2 роки. Але крім, якщо говорити про термін окупності, він є частково консервативний, в зв'язку з тим, що ми взяли за основу тарифи, які діють станом на даний момент. Так, тарифи мають тенденцію до зростання. Відповідно, із зростанням тарифів термін окупності даних заходів буде зменшуватися. Якщо не вистачає коштів, скористайтеся кредитними програмами одного з державних банків. Очільник його обласного відділення детально ознайомив із пропозиціями на сьогоднішній день. Далі учасники засідання ознайомилися з питаннями порядку денного сесії обласної ради. До речі, при вході у залу засідання усі присутні мали можливість ознайомитися із виставкою, яка присвячена 75-річчю УПА. Ми закупили виставку про УПА під назвою «Армія нескорених» і демонструємо її. Сьогодні є засідання президії. До уваги всіх учасників президії є ця виставка. Потім у нас буде сесія. До уваги всіх учасників сесії знову таки буде ця виставка. У місяційний період вона буде розміщена у холі цього адміністративного будинку, а потім ми її передамо у музей візних змагань з тим, щоб можна було експонувати в всіх районах області. Нагадаємо, що рішенням депутатів Івано-Франківської обласної ради 2017 визнаний роком УПА. Тож заходи на відзначення цієї дати триватимуть і надалі.